Воно ставилось переважно десь в вуглі, тобто не на піч, не на поверхню. Колектив музею підлаштовується під виклики та потреби сучасності, стає більш гнучким та чутливим до особливостей та потреб своїх відвідувачів. Аби бувати у закладі могли і люди з вадами зору та слуху, тут підготували проєкт «Музей відкритий для кожного». Направили його на конкурс «Моє місто» та отримали кошти на реалізацію. Підтримала вже існуючу роботу музею в напрямку доступності, і були виготовлені імітації експонатів для людей із вадами зору та відеоекскурсія жестовою мовою для людей із вадами слуху. Вартість проєкту – близько 100 тисяч гривень, з яких 90 надала компанія «Метінвест». Організована соціально адаптована музейна среда для проведення екскурсії. Є можливість всім бажаючим приобщитися до культурному наслідю, історії, традиціям. І всі ці створені умови, вони дають можливість способствувати толерантному відношенню людям з особливостями здоров'я. На відкриття оновленої експозиції запросили тих, для кого вона була створена. Незрячі відвідувачі змогли доторкнутися до історії, а людям з вадами слуху підготували відеоекскурсію мовою жестів. Набувалася, мабуть, рукоятка така тримана. І далі, от якщо ви звернете увагу, прощупуючи до кінця, вона має зовсім іншу форму. Так би я просто прийшла, послухала, що мені розказали, а так я хоча б розумію якийсь предмет, яка в нього форма, ну, навіть от прочувствується всі орнамент, що там є. Проєкт має освітню частину. З метою формування толерантного ставлення до людей з інвалідністю підготовлені інформаційні матеріали та буклети. Для себе ми ставимо важливу мету – це щоб кожен відвідувач мав рівний доступ до культурних і історичних надбань, які знаходяться в колекціях нашого музею. В свою чергу я хочу подякувати компанії «Метінвест» і громадській організації «Покровська платформа спільних дій» за підтримку даного проєкту. Покровський музей є постійним учасником проєкту «Моє місто». Завдяки конкурсу тут вже було реалізовано проєкт «Етномайстерня». Та зупинятися на досягнутому колектив музею не планує, бо ідей ще багато.